Спостерігачі та члени дільничних територіальних комісій від партії «Опозиційна платформа «За життя» зафіксували масові порушення виборчого законодавства на Донеччині в окрузі номер 49. Зокрема, винесення бюлетенів з дільниць, масове організоване підвезення та підкуп виборців. У поліцилі заявили матеріали, за всіма фактами порушень передадуть правоохоронним органам. Також звернулися до ЦВК і правоохоронців із вимогою відреагувати на випадки порушення до міжнародних і українських спостерігачів, протидіяти спробам фальсифікації волевиявлення громадян. Нагадаю, за депутатським мандатом у цьому окрузі змагаються Сергій Сивохо від «Слуги народу», Валерій Гнатенко від «Опозиційної платформи «За життя» і Борис Колесников від «Опоблоку».